Мама, відводячи сина від стоматолога, каже: «Синку, що потрібно тітці сказати?» Хлопчик крізь сльози: «Сука!» Виходить вранці теща на ганок. «Зять, що це ви, мамо, з мітлою? Підмітати будете чи летіти кудись зібралися?» «Любий, а давай я перевдягнуся в Барбі і стану такою сексуальною, що ти кохатимеш мене до світанку. Ти переоцінюєш нас обох». Ішла дівчинка лісом. Захотіла попісяти. Зайшла у корчі. Присіла. Зустріла там ведмедя. Заодно й покакала. Якщо теща почала тебе називати синку, це означає, що вже весна і на городі повно роботи.